Проєкт «За прозорі місцеві бюджети» впроваджують одразу у 20 громадах України. Його мета передбачає, аби кожен житель громади міг брати участь у розподіленні та використанні бюджетних коштів на розвиток свого населеного пункту. Участь у ініціативі взяла і Горінчівська територіальна громада. З числа тих громад проєкт відбирав 20 громад, якщо не помиляюся, які стали учасницями проєкту «Бюджетна партиципація від А до Я». Для нас було дуже цікавим викликом такі проекти, бо наші партнери з Говерла цього року розпочали такий цікавий напрямок з бюджетами, з бюджетною сферою. І для нас було новим викликом брати участь саме в рамках такого проекту, бо це не якісь розвиткові проекти, не якісь культурні, освітні, а такі більше, як на мене здавалося, нудні проекти, пов'язані з великими цифрами, з великою кількістю даних. Головна умова впровадження ініціативи на території громади – прозорі звітування за освоєння коштів. У проєкті з громад України Горінчево входить у трійку лідерів. Проєкт пропонує нам подати цю всю інформацію, якою ми володіємо, з якою ми працюємо, зовсім такій іншій формі, доступній для людей, зрозумілій, максимально простій. І результатом роботи проєкту буде залучення мешканців громади до участі в управлінській діяльності, в прийнятті рішень, а власне у процесі бюджетування. І заходами проєкту і передбачено такі проєкти, громадські бюджети, шкільне підприємництво, тобто різні варіанти залучення мешканців, в тому числі молоді, до процесу бюджетування і розподілу бюджетних коштів. Важливо долучати молодь і активних громадян до прийняття важливих рішень для розвитку рідних населених пунктів, каже Михайло Калинич. Адже у перспективі, аби молоді хлопці та дівчата залишалися у громаді, їм потрібно забезпечити зайнятість. Зараз ми багато роботи, яку ми робимо, це робота пов'язана з молоддю, бо молодь має зовсім інші бачення, молодь легко пристосовується до таких умов сучасності, так, молодь дружить із технологіями, і нам легко спілкуватися з молоддю, тому десь напрямком діяльності цього процесу, бо він передбачає залучення, буде окремий напрямок, це робота з молоддю, окремі проекти, молодіжні проекти, які будуть мати і якісь фінансові напрямки, то і шкільне підприємництво, і молодіжне підприємництво в тому числі. Наразі громада знаходиться на першому етапі реалізації програми, а саме аналіз активності громадян у соціальних мережах та на офіційній сторінці сільської ради. Також у рамках проєкту потрібно модернізувати та спростити подачу інформації для громадськості. Залучення грантів, здається, що буде можливість для молоді бути дотичними до бюджетного процесу, краще зрозуміти, як формується бюджет, що береться до уваги при формуванні бюджету, які показники маються брати при формуванні бюджету, розуміти саму сутність. Що таке міжбюджетний трансфер, що таке власні доходи, куди ми їх повинні пріоритеті ставити напрямки використання коштів, де ми можемо знайти додатковий фінансовий ресурс для розвитку громади, тобто для модернізації благоустрою населених пунктів, для модернізації закладів освіти, чи дає ті витрати нам можливість удосконалити надання послуг. Жителям населених пунктів, що належать до Горінчівської громади, на просторах мережі висвітлюють інформацію про освоєння коштів, шляхи надходжень до бюджету та принцип їх розподілення. Все це інструменти прозорого і зрозумілого інформування жителів про доходи та витрати громади. Мешканці громади зможуть побачити, в бюджеті є такі надходження, їх формують такі-то суб'єкти, такі-то платники. Ми там розуміємо, багата громада, бідна, багато вони витрачають на сферу управління, чи багато вони витрачають на освітню галузь, на соціальну сферу. І це буде дуже в простій формі. І плюс до того,
програмою передбачено і зустрічі з мешканцями Гробани, тобто роз'яснювальна робота, такі заходи, тренінги, де ми будемо розказувати людям про процес прийняття рішення, про бюджет, про формування бюджету, про витрачання бюджетних коштів і про таке інше. Бюджет громади на 2023 рік складав 110 мільйонів гривень, лише 20% з яких є власними доходами. Пріоритетною галузю для фінансування є освіта та медицина, розповідає начальниця фінансового управління. Наш бюджет є достатньо дотаційний. Частка дотацій міжбюджетних трансфертів з державного бюджету становить 87%, що складає 83 мільйонів гривень. Наші власні доходи, вони склали за 2023 рік 22 мільйони, і питома вага їх складає в цілому в бюджеті 20%. Що на рахунок проєкту «Партисипація», то, на мою думку, воно допоможе нашому населенню, а також нашим працівникам більше зрозуміти бюджетний процес. Пріоритетними галузями в бюджеті становить галузь освіта. 87% всіх доходів і міжбюджетних трансфертів і власних доходів складають витрати на галузь освіти і культури. На соціальний захист ми витрачаємо з бюджету орієнтовно 4%. На утримання апарату і виконавчих органів в нас орієнтовно частка складає 8%. Також у рамках проєкту громада створить посібник з візуалізацією освоєння коштів. Адже, як зазначає голова, відтворення програм дозволяє краще зрозуміти важливість та потрібність проєкту рішення. Одним з таких заходів нашої роботи буде випуск брошурки, де в доступній мові буде надана інформація для людей, з чого формується бюджет, куди витрачаються бюджетні кошти, як вони витрачаються і дуже нову. Так. Саме візуалізація із якимись такими особливостями громади, тобто з графічними зображеннями, якщо в громаді є якісь свої цікаві особливості, то вони будуть відображені в цій брошурці. І ми її будемо розповсюджувати серед мешканців нашої громади. Аналогічна ініціатива реалізовується і у Іршавській та Полянській територіальних громадах Закарпатської області. Загалом у проєкті «Бюджетна партисипація від А до Я» беруть участь 20 громад 6 областей України.